У Кривому Розі з'явився ще один зелений куток. Автори чергового творіння – вихованці і педагогічний актив Центру дитячо-юнацької творчості «Терноцвіт». Захід із благоустрою та озеленення його території знайшов підтримку з боку представників громадської спілки «Зелений центр Метинвест». Так, когда появилась эта идея, и обратившись к людям, просто задав вопрос, можно ли это сделать, было сказано без проблем. Ідею створення зеленої огорожі виношували давно. Вирішили, що вона відокремить центр «Терноцвіт» від пішохідної зони та проїжджої частини, а відтак зробить перебування дітей більш безпечним. Зелений центр «Метинвест» допоміг у придбанні кущів. Вони зроблять подвір'я центру затишнішим і гарнішим. Зелений центр і сам Северний комбінат живе інтересами району. Ми вже совместно з комбінатом за останні роки на многие десятки миллионов внедрили разных проектов. Но вот такие проекты, вот когда люди, жители района сами своими руками сажают, потом будут ухаживать, конечно же, это нужно. Озеленення Терноцвіту має велике виховне значення, переконані в центрі. Долучившись до корисної справи, діти будуть цінувати, захищати і примножувати зелені насадження і в подальшому. Цей напрямок благоустрою активно підтримує місто. За останні роки воно стало більш привабливим та зеленим саме завдяки спільній роботі громадськості і домовленостям про співпрацю між містом та групою «Метинвест». Дуже важливо, коли промислові підприємства долучаються до благоустрою міста, до озеленення міста. І в тому числі в рамках спільної ініціативи міста і Метинвесту, зеленого центру Метинвесту, реалізуються подібні заходи. Це надзвичайно важливо. Спільними зусиллями ми зробимо наше місто ще кращим, ще красивішим. Під музичний супровід того дня на території центру дитячо-юнацької творчості «Терноцвіт» було висаджено 120 вічно зелених кущів. Іван Проводов, Микита Бабенко. Програма «Цей день».